Усім доброго ранку, 8:00 на годиннику, 15 лютого на календарі. Традиційно, я сподіваюся, ви розпочнете свій ранок разом із командою 12-го каналу. Сьогодні для вас працюю я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе для кожного. Друзі, цього дня у світі відзначають День обізнаності про холостяцьке життя, Міжнародний день операційної сестри та День зав'язування вузликів на щастя. Я не знаю, ніколи не в'язала вузликів на щастя, а от з холостяками однозначно зустрічалася, і насправді неможливо не помітити, як багато людей у світі просто не хочуть одружуватися. З приводу цього навіть існує дуже багато жартів, що не можна коханого затягти до рацу. Що ж ними керує? Про що вони думають, коли відмовляються йти з коханою дружиною, майбутньою дружиною до вінця? Насправді причин безліч, але от шведські науковці не думали, не гадали, а провели дослідження, в результаті якого виявили, що існує так званий ген алеля 334, який відповідає і, власне, схиляє чоловіків до невірності та холостяцтва. Трагічний і водночас комічний факт полягає у тому, що майже половина чоловіків, які брали участь у цьому дослідженні, мають копію ось цього гена алеля 334. Дорогі жінки, якщо ви вже зараз задумалися над тим, а чи не завести свого коханого, який відмовляється укладати з вами шлюб, здати тест ДНК, спочатку пропоную трішки задуматися і зрозуміти, можливо, ним керують якісь абсолютно інші, більш реальні критерії. Наприклад, не хоче чути про компроміси та можливі зміни, характерні для статусу уже одруженого чоловіка. А так це чи ні, можете запитати у нього безпосередньо. Не хоче дітей і вважає, що шлюб, власне, знову ж таки, неминучий без них. Не хоче бути частинкою так званого стадного духу. От, до речі, про цей стадний дух я чула особисто від свого знайомого. Мовляв, хто сказав, що до 30 усі мають одружитися. У мене в планах одружитися так у років 40-50, тоді вже зрілий, свідомий і тверезо дивишся на життя. Хоче спробувати все для того, аби прийняти важливе рішення. От не знаю, що тут мали науковці, коли говорили про «хоче спробувати все». Думає, що ще не зустрів потрібну жінку. І насправді в більшості випадків, я так думаю, що головна причина саме у цьому – потрібно знайти свою людину, з якою захочеться провести і прожити усе своє життя. Насправді знайти свою другу половину можна в зовсім непередбачуваному місці, а от де отримати заряд бадьорості, натхнення та мотивації на весь день, так це у ранку лайф. І сьогодні, я думаю, що ви без цього точно не залишитесь, тому що до нас у гості завітає Василь Жуковський, керівник приватного підприємства «Era Ukraine». З ним ми будемо говорити про сонячні енергетичні системи, про те, як їх встановити, про те, кому корисно, у яких випадках можна не лише заощадити, а й заробити. Про це та інше уже за мить. Чимало українських сімей вже переконалися в дієвості сонячних енергетичних систем, але попри це є й ті, які досі сумніваються у їх дієвості чи то у тому, що така альтернатива саме для них. Сьогодні це питання спробуємо більш детально розглянути із нашим ранковим гостем, керівником приватного підприємства «Era Ukraine» Василем Жуковським. Доброго ранку. Добрий ранок. Чому і чи варто, власне, українським родинам ставити сонячні енергетичні системи? Ну, насамперед, варто ставити для енергозбереження. Тобто, перш за все, ви економите кошти на електроенергії. По-друге, крім того, що ви економите кошти, ви так само можете продавати державі надлишок ваших кіловат. Наскільки зараз це просто робити? Чи необхідна для цього якась додаткова документація? Якщо просто звичайна фізична особа вирішила собі встановити сонячні енергетичні системи? Ну дивіться, перш за все, для того, щоб встановити сонячні системи, фізична особа має мати земельну ділянку, де це має встановлюватись, і житловий будинок. Тобто без житлового будинку і земельної ділянки встановити сонячні панелі неможливо і підключити їх за зеленим тарифом. Тобто, в першу чергу, це має бути зареєстрований будинок, так? Так, на фізичному має бути акт про земельну ділянку або
витяг з державного реєстру про земельну ділянку і так само витяг з державного реєстру про власність на будинок. Ви, в принципі, з усіх всіх питань консультуєте, так, свого так, звичайно, клієнта, звичайно. І він розуміє, до звичайно, чого потрібно будувати. Так само, крім того, що консультуємо, ми так само перевіряємо кадастровий номер, чи дійсно земельна ділянка знаходиться, цільове направлення земельної ділянки є для будівництва. У нас були випадки, що виходили за межі земельної ділянки для будівництва, а інша земельна була ділянка для сільського господарства. РЕС нам вже це обмежував, ми мусили переробляти каркас і вносити на межі земельної ділянки. Ви сказали про те, що українські сім'ї можуть не лише заощаджувати, а й заробляти. Яким чином і про який заробіток, в принципі, може йти мова? На сьогоднішній день по зеленому тарифі у нас за кожен кіловат держава приймає по 0,163 євроцентри за кіловат. Тобто, якщо ви встановили станцію і згенерували в мережу, наприклад, візьмемо стандартно 5 тисяч кВт, в літній період можна станція згенерувати, віддати в мережу 5-6 тисяч кВт. Спожили ви 800 кВт, різниця 5200 по 0,163 євроцентри, вам держава вертає на карточку кошти. Це все ви подаєте ці документи, подаєте в РЕС, надаєте реквізити карточки, на яку буде перераховуватись кошти, і спокійно отримуєте ці кошти. І досить приємний бонус. Да, да, якщо да, говорити про встановлення сонячної енергетичної системи без мети заробітку, а тільки для того, аби використовувати її винятково у цілях тих членів сім'ї, які проживають, так? Які критерії варто враховувати, щоб чітко розрахувати там потужність і розміри цієї системи? Ну, дивіться, розкажу вам так. На сьогоднішній день Волинська область, ну, дуже погана не генерація. Погода не підходить. Так, погода, особливо грудень, січень, листопад, грудень, січень місяці, у нас практично дуже низька генерація. І станції видають дуже маленько. Якщо навіть ви хочете встановити сонячну станцію тільки для власного споживання, ставиться станція, гібридна станція, яка може споживати від сонячного світла, так само може споживати від електроенергії, від електромережі. Тобто таким чином можна ставити такі станції. Ну, наприклад, 5 кВт буде достатньо для будинку, 5-10 кВт. Ви сказали про те, що от в зимовий період генерація значно менша. Значно. Якщо ми говоримо про якийсь похмурий день, дощовий день, ситуація така ж сама чи ні? Така ж сама, ідентична. А може бути так, що впродовж сонячного яскравого дня виробилася енергія, вона зберігається чи ні? Так, можна ставити додаткові акумулятори, але вони досить дорогі і поки що вони 5 років гарантії на акумулятор, ну, в принципі, вони себе не окупляють. Ці акумулятори ставляться для того, аби оцю енергію отримати і потім на інший день використовувати можна. Я пропоную подивитися фотографії, як виглядає ось ця сонячна енергетична система, так, сонячні панелі, і спробуємо дещо трішки прокоментувати разом із вами. Здебільшого, от, їх, власне, ставлять на дах будинку. Так, так. Наскільки міцне це кріплення, тому що в нас погода волинська така, знаєте, характерна, і інколи бувають дуже сильні вітри і зносить кришу. Чи варто хвилюватися за безпеку в такому випадку? Панельки ставляться на крокви. Тобто ми їх прив'язуємо, закручується гвинтшуруп в крокву, до них кріпиться оцинкований профіль надійний, і тоді цепляємо панель. У нас були випадки, оце все кріплення, воно навпаки скріплює кришу. У нас були випадки, що під час бурі, там, де були встановлені панелі, криша залишилась цілою, а там, де їм не було їх, не закріплена, половина, ну, пару шиферин було знято. То так ви свого роду укріплюєте ще й дах, так? Да, да, а да, який да. дах оптимально підходить для встановлення сонячних панелей? Оптимально металопрофіль, металочерепиця, так само підходить дуже хорошо шифер. Черепиця, звичайна черепиця – це саме хуже, що може бути. Шифер, металопрофіль – це ідеально. Якщо немає ось цього ідеального даху, якою може бути альтернатива? Ми будуємо конструкції з чорного металу,
або може бути оцинкований метал. Це вже за як клієнт нас скаже, що будувати. Наприклад, хтось хоче, я хочу оцинковку, інший каже, мені достатньо чорного металу. В основному будуємо з чорного металу. Робиться каркас, може бути поворотний каркас, тобто змінюється угол повороту на літом. Він більший, більш пологіший, під 25 градусів, зимою до 67 градусів настоячи. Тобто сонечко низько і краща генерація. В нас, знаєте, ще всі люди дуже бояться ремонту або якихось будівельних робіт поруч із своїм будинком. Скільки часу триває ось це встановлення сонячних енергетичних систем? На який період потрібно розраховувати клієнту? До 5 днів. 3-5 днів ми повністю закінчуємо монтаж. Приїжджаємо, монтуємо і за 5 днів. Якщо зосереджено говорити про, власне, виробники сонячних панелей, які зараз представлені на ринку, якими користуєтеся ви, і що, власне, можете сміливо радити своїм клієнтам? Дивіться, всі панельки, в принципі, виготовляються в Китаї. Будь-які, які б не взяли самі топові панельки, вони всі йдуть з Китаю. Панельки є топові, які входять тієї родин список. Це список Bloomberg. Вони входять основні Jinko Solar, Ja Solar, Ryzen, Trina. Це такі основні, популярні, які ми в основному ними і користуємося. В 19-му році, звичайно, було дуже великий наплив різних панельок, завозили з Китаю все, що попало, і встановлювали, що було дешевше, те й встановлювали. Чи можна так неозброєним оком зрозуміти, наскільки хороша ось ця панель сонячна? Чи ні? Ні. Тільки професіонал може зрозуміти. Як правильно за ними доглядати, чи потрібно за ними доглядати? Тому що так, звичайно, потрібно доглядати. В залежності, де розміщені панелі. Якщо панелі розміщені десь в середині села, де немає машин, звичайно, там буде менше пилу. Літом дуже, якщо біля дороги стоять панельки, пил знімається, осідає на панелі, вони втрачають до 10-15% генерації. Ви підійшли, провели по панелі, якщо вони дійсно в пилюці, бажано їх помити. Мити обов'язково або зраночку, бажано з самого раночку мити. Для того, щоб впродовж дня так можна було згенерувати? Так, дивіться, діло в тому, що протягом дня панельки дуже сильно накаляються. Коли сонце, літом, жара, вони дуже сильно накаляються. І може потріскати саме стекло. Тобто бажано їх самого раночку мити. О, я вже відразу подумала про те, якщо вони на даху, яка це цікава забавка. Ну, є зараз досить багато різних швабр такі, що роздвигаються. Ну, наші українці так, що здатні придумати варіанти, альтернативи. Чи даєте ви гарантію на встановлення сонячної енергетичної системи? Про які терміни може йти мова? Дивіться, з всіма компаніями, які я працюю, це все офіційні компанії, які завозять офіційні всі панельки. Всі вони надають від 10, 12, 15 років гарантії. Тобто панелька 12-15 років ми беремо так. 12-15 років. Інвертор 5 років. Але знаєте, будь-які речі, предмети, вони мають здатність зношуватися. Чи можна так говорити про панелі, що там, наприклад, через 5 років вони зможуть там генерувати меншу кількість енергії? Чи дивіться, при купівлі панельок завжди надає фірма такий технічний файлик. В ньому повністю розписано, як працює панель, коли, скільки вона втрачає при кожному році своєї генерації. Найбільше втрачає панелька при генерації за перший рік. Вона втрачає десь до 2% своєї цієї. Протягом 25 років цей період розрахований на 25 років. Тобто термін служби панелі 25 років, не менше. Розраховано на 25 років, тобто за 25 років панелька має втратити лише 20% своєї потужності генерації. Тобто 80% нас має залишитися. Прекрасно. Ви встановили, а потім ще ваші діти можуть сміливо так, звичайно. Не затрачаючи багато зусиль. З чого розпочалася ваша історія? І як ви дізналися про сонячні панелі? Коли ви їх почали встановлювати? Та й, власне, чи ви користуєтеся? Зацікавився я досить давно сонячними панелями, ще в 17-му році, коли все це почалося. Держава у нас, в принципі, почала зелений тариф з 2014 року. В 17-му році я працював з компанією, яка займається комп'ютерною технікою. У них з'явилося обладнання, сонячні панелі.
і все решта. От воно мене зацікавило, довго вагався, чи треба займатися ними, чи ні, бо, ну, звичайно, це трошки складно, розрахунки і все остальне. Але побудував одненьку для знайомого одну станцію, потім для другого знайомого другу, потім третю, і все. Ви працюєте лише на Волині чи і за межами області? Ну, поки що тільки на Волині. В основному всі станції у нас на Волині, по Волинській області. Якою є ваша цінова політика, щоб наші телеглядачі розуміли, на яку суму можна розраховувати? Дивіться, перш за все, є панельки різних цінових категорій. Є дешевші, є дорожчі, є, наприклад, ті родин, вони самі-самі дорогі. Так само, те ми будемо встановлювати. Дивимося, чи це буде криша, чи це металопрофіль криша, чи це буде шифер криша. Тобто кріплення для цих криш трошки різне. Далі, якщо на кришу у нас не вміщаються панельки, або приїжджаєш, я не хочу портити кришу, побудуйте мені каркас. В залежності, чи криша, чи каркас, знову ж таки, ціна міняється. Ну, на даний час я робив розрахуночок середньої вартості панелі. Якщо ми приїжджаємо, монтуємо повністю каркас, все під ключ, десь виходить приблизно 20-20 з половиною тисяч доларів. Так. Це коли ми говоримо про фізичну особу і коли ми говоримо про… Це фізична особа. В нас в державі можна ставити сонячні панелі не більше 30 кВт. Не більше 30 кВт. Тобто ви в РЕСі маєте підписати бумаги на збільшення потужності, написати заяву на збільшення потужності. На 31 кВт вам прес збільшує і відповідно ви будуєте станцію на 30 кВт. Менших станцій практично ніхто не будує. Ну, нема. Будували ми 20 на 20 кВт, ну немає місця, ну просто нема місця людини і все. Будували на 20 кВт. Є, запитують нас на 10 кВт станції, але в основному… Але оптимально все-таки це 30 кВт. Так. Я ще пропоную нашим телеглядачам подивитися відео для того, зрозуміти, для того, аби зрозуміти, який чіткий спектр послуг надає ваша компанія. Виглядає все доволі просто, але знаєте, бувають житєві випадки, коли щось іде не за планом. І от, ну от щось сталося з цією системою, перестала працювати або щось там зламалося. Це можливо? І як у такому випадку діяти? До кого звертатися? Звертатися, звичайно, до інсталятора, тобто до мене. Якщо я встановлював, звертайтесь до мене, я приїжджаю, підраховуємо, що сталося. Звичайно, можливий град. Я знаю, що є такий град, що б'є ці панелі. На Волинській області, поки я встановлював цей період, поки що такого граду не було. Була цього року дуже сильна буря, дуже сильна. Нас повалило в парку дерева, і я знаю, що в багатьох так. На одному об'єкті мене так само поламало панелі. Поламало чого? Людина поставила на літній період і не закріпила сам каркас. Ми приїхали, оцінили, замінили. За кошт, звичайно, клієнта, ніяких проблем з цим, звичайно, тобто, немає. В принципі, немає такої проблеми. Так, ну дивіться, навіть і панелька була побита, да, стекло побите, але ми її підключили, вона працює, генерувала, практично вона все видавала. Просто побите захисне стекло, а все остальне, в принципі, ціле.
Що ж, я дякую вам за розмову. Думаю, що багато хто із наших телеглядачів точно задумався, чи потрібні мені випадково сонячні панелі, так точно. Вам зичу вдячних клієнтів і задоволення від того, що ви робите. Дякую. Друзі, дякую. До вас повернуся буквально уже за мить. Всім привіт! І ми продовжуємо нашу рубрику «Спортивний ранок». Сьогодні мені, як завжди, допомагає наш тренер Віола. Ми вводимо новий хештег «Віола, погнали!» І сьогодні ми вам покажемо вправу, яка називається «Ведмежа хода». Віола, погнали! Стаємо на ширині плечей, можливо, навіть трошечки ширше. Руки ставимо перед ногами. Став руки. І йдемо в планку. Зафіксувались і йдемо назад. Прекрасно. Ця вправа може виглядати легкою, але насправді після того, як ви зробите 5-10 повторів, ви відчуєте, що це зовсім не так. Віола, зроби ще разок. Йдемо в планочку і відходимо назад. Угу. Чудово. Я відношу цю вправу до так званої категорії вправ для зарядки. Її можна робити вдома, не маючи жодного обладнання. Важливо пам'ятати про дві речі. Перш за все, це коли ми підходимо в планочку, наші кісті завжди мають бути під плечима. І корпус має бути рівний. Ні в якому разі ми не завалюємо плечики вперед. Угу. Ні в якому разі ми не піднімаємо наш таз занадто високо або занадто низько. Угу. Ми завжди маємо стояти в планочці. Відходимо назад і піднімаємося. Угу. Якщо вам занадто важко ставити руки дуже близько біля ніг, нічого страшного, поставте їх трошки далі. Поставили трошки далі. Угу. І далі рекомендації всі ті самі. Якщо у вас є проблеми з тиском, я би рекомендував би вам утриматись від цієї вправи. Завжди пам'ятайте про те, що тренуючись або вдома, в залі, будь-де, вам завжди має бути комфортно. Якщо ви зробили 2 повтори, 3 повтори, 4 і ви відчуваєте, що вам недобре, краще зупинитися і перестати виконувати цю вправу. І не забувайте про те, що здоров'я перш за все. Що маєте можливість купити цю книжку завдяки князю Костянтину Острозькому. Костянтин Острозький у 1581 році створив Острозьку Біблію, першу повну Біблію кирилицею. Це були часи, коли українську мову та культуру вважали темними та селянськими, а Острозький виступив меценатом і надрукував Біблію кирилицею. Він довів усій Європі, що Україна – то край вчених мужів, бо церковнослов'янською друкують Біблії. Також він створив Острозьку академію, в якій навчали тогочасною українською мовою. Він власним коштом дав освіту багатьом українським вченим, які зберегли українську культуру до наших часів. Костянтин Острозький – найбагатший український князь свого часу. Він володів десятками міст та сотнями сіл. Йому пророкували трон короля польського і литовського. Проте все життя він поклав на збереження української культури і мови. У 1569 році було підписано Люблінську унію, за якою провідну роль починали грати Польща та Литва. Україна ж перетворювалася на сировинний придаток. Усі церковні служби почали проводити грецькою або латиною. Того часу уся писемність та наука були прив'язані до церкви. Отже, це означало, що кириличне письмо скоро зникне. Костянтин Острозький обрав благородну зброю – книжку. Він вирішив надрукувати Біблію кирилицею, аби нею служили в храмах і не забували мови. Тож він зібрав в Острозі вчених мужів, аби ті надрукували його коштом – Біблію. До них з усіх країв України їхала в Острог по науку здібна молодь. Нікому не відмовляли. Так поволі виникла Острозька академія. Раптом ізуїти почали наступ на кирилицею.
кирилицю та українську культуру. Випустили працю, у якій стверджували, що при православній вірі в Україні неможлива ніяка школа, освіта та наука. Позиції мови похитнулися, а Біблії все ще не було. Редактуру вже майже закінчили, але друкувати Біблію було нема кому. У цей час Костянтин Острозький дізнався, що славнозвісний друкар Іван Федоров розорився у Львові і має великі борги. Меценат запросив його до Острога друкувати Біблію. Федоров продав у львівську друкарню і завзято взявся до роботи в Острозі. 1581 року Острозька друкарня надрукувала 1500 примірників Біблії церковнослов'янською мовою. Острозька Біблія стала славетною через багаті ілюстрації та точний текст. Примірники розлетілися Україною та Європою. Вони доводили, слов'янська – то мова вчених мужів, а заснована Острозька академія стала символом освіченості та писемності. Тож українська мова могла затухнути після Люблинської та Брейської уній, юначе. Проте завдяки меценатству Костянтина Острозького українське не просто не затухло, а ще й примножилося. Тому ви маєте змогу сьогодні купити українську книжку. Ранок лайв на 12-му каналі. Сьогодні 15 лютого. Проведіть цей день максимально цікаво та з користю для себе. Сподіваємося, що наша ранкова команда дала вам відповідний заряд енергії, мотивації та бадьорості, і ваш день пройде максимально радісно та цікаво. Сьогодні для вас працювала я, Віта Климовець, генеральний спонсор нашого ранкового шоу – торгово-розважальний центр «Портсіті». «Портсіті» – усе для кожного. Гарного вам дня та до зустрічі!